Хліб часів голодомору 1932-1933 років зберігається у Центральному державному архіві громадських об'єднань України. Його знайшли під час опрацювання справи репресованого регента Хору Вознесенської церкви Олексія Сорокіна. Про це розповіла директорка архіву Ольга Бажан на прес-конференції у Києві. Повідомляє «Укрінформ». За інформацією архіваріусів. У протоколі обшуку під номером 8 вказано зразок хліба, часів голодовки та пояснення до останніх. Шматочки хліба були загорнуті у папірці, на яких написано. Тут зберігається зразок хліба, який їли селяни навесні 1932 року. Ці шматочки хліба буде передано на судову медичну експертизу, щоб дослідити його склад. Надалі їх зберігатимуть у спеціальних боксах. Директорка також розповіла, що архівно слідча справа, у якій знайдено шматочки хліба, одна із 34 тисяч одиниць, які архів прийняв на зберігання від СБУ.